15 років без Леді Ді. У Великій Британії роковини за принцесою Діаною. Тисячі британців прийшли до її колишньої резиденції – Кенсінгтонського палацу. Там відкрили виставку одягу з особистої колекції принцеси, який вона носила наприкінці 90-х років. Старший син Діани, принц Вільям, разом із дружиною Кейт візьмуть участь в урочистій церемонії. На честь матері назвуть новий сорт орхідей. Принцеса Діана загинула в автокатастрофі у Парижі у віці 36 років. Автомобіль із жінкою на шаленій швидкості врізався у відбійник тунелю. У смерті принцеси визнали винним необережного водія та паризьких папараці. За іншою версією, до загибелі Леді Ді причетні британські спецслужби.